Станом на початок березня податкові декларації про майновий стан і доходи за 2020 рік подали понад 1000 мешканців Чернігівської області. Вони задекларували більше 133,5 мільйонів гривень доходів. З них 480 громадян подали податкові декларації з метою одержання податкової знижки та визначили до повернення з бюджету 1,4 мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб. Як повідомляє головне управління ДПС у Чернігівській області, задекларувати своє майно і доходи за минулий рік можна до кінця квітня.